Другий тиждень поспіль не припиняється бунт у болівійській в'язниці суворого режиму. Бійки поновилися цієї ночі. Ув'язнені вимагають перевести з тюрми головних заколотників. До тюрми направили 150 поліцейських, кілька десятків пожежних та вертоліт. Кількість жертв сутичок постійно зростає. Розгорається і вогонь, який запалили заколотники. Родичі ув'язнених зібралися біля тюрми. Вони вже тиждень намагаються отримати новини з-за ґрат. Ми вимагаємо дозволу побачити своїх родичів. Ми хочемо передати їм їжу. Тут усі переконані, владі необхідно втрутитись у бунт і вивести головних заколотників, бо вони винні у смерті багатьох людей. Минулого тижня у заколоті загинуло 35 людей, зокрема одна дитина, яка жила у в'язниці разом із батьками. 60 ув'язнених отримали тяжкі травми. Суперечка виникла між ув'язненими двох корпусів. Вони намагаються поділити сфери впливу. У в'язницях Болівії перебувають майже 14 тисяч людей, а це втричі більше, ніж можуть вмістити виправні установи країни.